5, 6 та 7 грудня в Центрі дитячої та юнацької творчості проходять святкування Дня Святого Миколая для дітей. Ми відкрили реєстраційну форму в Гуглі. Нас буквально за добу набрались, ми планували 100 дітей, а в нас 150, а в нас 170 набрались. 174 навіть, якщо бути точним. Це діти з малозабезпечених сімей, діти з ВПО, і бажаючи внутрішньо переміщені особи, так. І тут звичайні діти, якби хто встиг перший зареєструватися, але перевагу надавалися діткам, такі по певним категоріям. У нас було дві вікові категорії від 5 до 8, і потім до 7, і потім від 8 до 11. На святі діти зустріли казкових персонажів – Кенді, Мавку, Барбі, Грінча, Гусака і Пірата. Головна мета казки, участь в якій приймали діти – повернути чарівну кулю, щоб врятувати свято. Для цього дітям необхідно було пройти багато випробувань на різних локаціях. Працівники Центру дитячої та юнацької творчості провели майстер-клас, на якому діти розмалювали магніти у вигляді тварин. Також діти багато танцювали і рухались, отримали багато класних емоцій від шоу мильних бульбашок та конкурсів. Діти навіть записали голосове повідомлення Святому Миколаю, щоб він допоміг їм повернути магічну кулю. Тут така справа. І ми. Да. І вони, і я, і Мавка, і Кенді, і Грінч, і діти. А ну скажіть, що ви тут? Ми тут! Святий Миколай, тут таке горе сталося, у нас вкрали чарівну кулю, але це не ми з Грінчом. У нас її забрав циган і її... Пірат! Пірат! І її треба повернути на місце. Допоможи нам, ми чекаємо, так? Ми чекаємо! Тож наприкінці дійства до дітей завітав і сам Святий Миколай. На завершення свята діти отримали можливість вдосталь награтися під час паперової дискотеки та найголовніше отримали подарунки завдяки партнерам свята – ресурсному центру НДО, громадській організації «Вітер надії та любові» та благодійному фонду «Відважні». Працівники Центру дитячої та юнацької творчості зізнаються, що писали сценарій та готували свято всі разом. Ми всі гуртом пишемо сценарій. Це командна робота нашого центру. Тому всі були залучені, задіяні, і костюми обирали всі разом, і керівники, і дирекція, і адміністрація. Всі у нас працюємо злагоджено. Зараз хтось, мабуть, скаже, що не час святкувати. Ваша думка? А коли? Так. Така ситуація в країні, але... Все-таки діти. Це в першу чергу так, ми робимо для дітей. Для дітей діти потребують свята. Як би це не було, але діти потребують свята. І ми сьогодні старались, наш центр сьогодні старався тільки для них. А от діти залишились задоволені. Їм свято сподобалось. І вони ще довго фотографувались з казковими героями.